Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 9 липня. На годиннику 7:30 ми розпочинаємо інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Житомир-Чернівці минулося без нетверезих кермувальників та пригод, як і на стрій Знам'янка. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 47 викликів. Сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, в яких люди не травмувалися. Патрульні виявили 2 водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння. Один із них став учасником дорожньо-транспортної пригоди. Фото ви можете зараз бачити на екрані. Це на вулиці Пілоцькій, 39. Водій Сузуки не впорався з кермуванням, заїхав на бордюр та зіткнувся з припаркованим на подвір'ї «Хюндаєм». Водій 1993 року народження відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували за ніч понад 50 випадків порушень правил дорожнього руху. На трасах патрульні фіксують збільшення кількості негабаритів – машин, довжина, ширина і висота яких перевищують встановлені норми, а водії не мають відповідних дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі народилося 4 дітей, повідомила акушерка приймального відділення Ольга Нога. Це 3 хлопчиків та дівчинка. Найменша вага немовляти – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 3 кілограми 200 грамів. Всеукраїнський фестиваль народного мистецтва та ремесел «Чорноострівський ярмарок» 14 липня вперше відбудеться на Хмельниччині. На центральній площі селища Чорний Острів торгуватимуть, а на сцені виступатимуть колективи з 8 областей України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. На алеї майстрів свої ремесла демонструватимуть народні умільці, а діти виготовлятимуть подільську іграшку. Театралізовані вистави відтворять історію Чорного острова. Розпочнеться фестиваль о 12-й годині. Спеціальний гість фестивалю, тому що на ярмарках були завжди гості, які приїжджали, якісь колективи. У нас буде народний артист України Віктор Павлік. Вперше ми започатковуємо в нашому парку галявину «Байок», тому що знаменитий байкар Леонід Глібов працював в Чорному острові 1,5 року і написав 72 байки. Саму величезну кількість він написав власне в Чорному острові. Тому ми відкриваємо таку галявину «Байок», де величезні дерев'яні скульптури розміром 2,5 на 2 метри. На відкритті будуть присутні і Карл Пшездецький, який, власне, був меценатом і проживав в палаці, організовував бали. Буде Ференц Ліст, який перебував і написав 2 рапсодію, власне, в Чорному острові, і вперше виконав. За словами Анатолія Біліванця, у 16 столітті в Чорному острові завдяки Магдебурзькому праву щороку проводили 10 ярмарок. У Кам'янці-Подільському за рік організовували 12. Щорічний шаховий турнір пам'яті Олександра Ульського зібрав 27 спортсменів у Хмельницькому. Змагання зі швидких шахів відбувалися впродовж 2 днів за швейцарською системою у 9 турів. Призові місця учасників підвищить їх рейтинг у Міжнародній федерації шахів, розповів головний суддя змагав Анатолій Харьков. Подробиці розповість Ірина Аріон. У щорічному меморіалі Олександра Ульського, який організували у шаховому клубі Хмельницького, змагання зі швидких шахів. Час партії – 25 хвилин, плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Це турнір пам'яті нашого ветерана Олександра Івановича Ульського, який багато років працював на шаховій ниві Хмельницького міста, займався розвитком шахів. Представники є міста Хмельницького, Городоцького та Ярмолинецького районів. Це відкритий у нас турнір. Тобто запрошуємо шахістів з різних міст, хто приїде. Цьогоріч в турнірі змагалися шахісти у 3 групах – ветерани, молодь до 16 років та загальні. 10-річний Антон Горлевський займається у шаховому клубі 4 роки. Я перемагав на чемпіонаті України, їздив в Кам'янець-Подільський, Староконстантинів, Шепетівку, в Чорноморськ і в Миколаїв. Щоб перемагати в шахах, треба постійно займатися і не пропускати занять. А от для чемпіонки України Євгенії Дзятко цей турнір – нагода підвищити свій рейтинг у ФІДЕ. В 4 роки мене батько навчив грати шахи, а потім мене в 5 років завела сюди мама, ну, до тренера займатися. З кожною грою я отримую новий досвід і проводяться турніри з рейтингом, і я його таким чином набиваю. Цікавіше грати з дорослими, тому що з ними складніше грати.
Вже й не факт, що ти в них виграєш. У приміщенні Хмельницької спортивної школи номер 2 щорічний чемпіонат шахів зібрав 27 учасників. Найстаршому учаснику – 81, наймолодшій шахістці – 9 років. Для мене перемога і радість, і за одне, що я досяг. А програш інколи служить для мене орієнтиром, що раз я програв, значить я повинен виграти. І я таку мету ставлю кожен раз. Це для нас захоплення. Ми отримуємо заряд і інколи забуваємо за свої болячки і приходимо грати, поки нас тут вже не просять в шахову клубу. Як повідомив головний суддя змагань Анатолій Харьков, переможцями шахового турніру у трьох групах стали Михайло Григорів, Євгенія Дзятко і Олег Шелепало. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми з вами прощаємося до 8-ї години.